Все геніально, кажуть, просто. Так само просто і отримати свій шматочок щастя, якщо ти меломан і патріот одночасно. Треба лише дочекатися, коли в твоє місто приїде Піано Бой і представить свій новий альбом під назвою «Родина». Ми своїм шматочком уже поласували, а для вас зупинили мить і зафіксували деякі моменти з цього концерту. Звісно, це тільки відео, але на ньому Піано Бой. Мир, плода, мир есть. Нет, пианино – это кусок дерева, иногда я его просто ненавижу. Вони то по-осінньому ліричні і меланхолійні. То скажені, заразливо енергійні та гучні. Ще немного чуков, окей? Піано Бой вкотре доводить, сучасна музика не тільки може, а й має бути експериментальною та незашореною. Вже вдруге музичний колектив на чолі із чи то найталановитішим з усіх бешкетників, чи то найбешкетнішим з усіх талановитих українських піаністів Дмитром Шуровим відвідав Дніпропетровськ. У рамках туру під назвою «Родина» музиканти подарували 6 містам України живі пісні з другої платівки «Не прекращай мечтать». Старі хіти, що вже давно завоювали серця публіки, Піано Бой також увагою не оминули. Але більше за інших вистрілила, звісно, «Родина» – головна та найчуттєвіша композиція, яка, власне, й дала назву всеукраїнському туру. Її публіка разом із гуртом заспівала хором, замруживши очі. «Родина» або ж «Родина» українською означає «сім'я». І ця гра слів не випадкова. Назва несе як суспільне, так і особисте значення. Бо сім'я – головне в житті рок-музиканта після музики, секса та наркотиків, кипкує Дмитро. Як би там не було, проникливі слова «Родини» з цілком зрозумілих причин публіка сприймає як патріотичне зізнання у коханні. Хоча композиція була написана ще 2 роки тому, задовго до поворотних подій в країні. У відеороботі гурт вирішив не спекулювати кадрами з Майдану, натомість використати красномовні, хоч і мінімалістичні образи боротьби людини та суспільства. Пусть всі ріки витікають на останнього ручья. Я тебе не проміняю, потому что ты родная. Я понимал, что в песне настолько много слов, настолько много символов, и вообще заложен такой заряд серьезный для меня, что идея должна быть максимально простая. Она должна быть такой, чтобы она доносила песню до любого человека, неважно, он живет в Луцке, на Камчатке или, не знаю, в Крыму. У будь-якому творчому прояві Шуров не полюбляє дотримуватися жорстких стандартів. Обдарований композитор, співак, автор музики для кінофільмів та опер, що співпрацював з естетикою Едікейшн, Земфірою та Океаном Ельзи, вважає жагуди експериментів тією рушійною силою, що допомагає музиканту завжди залишатися цікавим своєму слухачеві. Більшість музикантів дійсно старається присісти, як ви сказали, в якусь нішу, як-то уложитися, знайти в ній, в цій лодці, далі вже і грести. Гораздо цікавіше все-таки людям давать нечто большее, чем они могут осознать, и таким образом растить своего слушателя, который тебя не променяет, потому что ты ему очень уже родной, придется говорить. Саме любов до всього нестандартного, суперечливого та нетрадиційного нещодавно об'єднала у цікавому творчому тандемі Шурова з Дорном. Ну, я вважаю Ваню дуже талантливим чоловіком, і у нас з ним, мені здається, схоже якесь було музикальне дитинство. Ми обоє любимо чорну музику, в числі прочого. У нього була небольша зарисовка, з якої ми в ідеалі зробили пісню. Можна позвонити Дімі Шурову, сказати, слухай, давай зустрінемося на репетиційній базі, напишемо якусь пісеньку. Ми сьогодні так і зробили. Так що... Песня про весну написали. Не буду опровергать это. Это несколько преждевременное заявление. Действительно, встреча состоялась. Песня про весну очень светлая, добрая. Дима привез профессионалов, я привез новичков. Мы чуть не сломали микрофон, и они чуть не написали целый альбом. Это не тот случай, когда 2 человека выходят, руки вору, и понеслась. Это диалог таких 2 достаточно непростых каких-то мужиков,
один из которых очень весенний, а второй, как мне кажется, довольно осенний. Насолодитися новим, третім на рахунку осіннього піанобою альбомом зможемо, як то не дивно, навесні, якщо ситуація в країні стабілізується та його вихід буде доречним. Дмитро прогнозує. Тобто це було такою теж. Каже, платівка буде, як завжди, надзвичайно ніжною, душевною та провічне. А зараз пропонує мріяти про краще майбутнє разом з ним на концертах, адже колективні мрії мають тенденцію здійснюватися. Коли в залі є люди, вони знаходяться на якійсь одній волні, якось неощутимо в місті і зможуть немножко мир вокруг себе змінити. Не вірите?